Ми були на зйомках в Одесі з командою, і я кажу своїй сестрі Юлі, яка завжди поруч зі мною, а пішли в кімнату жахів. А потім з нами ще й пішов оператор. Як ми боялися, лякалися і матюкалися, дивіться. Дитинство, 8 років тобі було, да? Пішла і не вернулася майже. Схудила, більше не хоче, досі труситься. Я ще тут не була. Не бійся. Тримай мене за руку, я не боюсь.